Добрий вечір, понеділок, 8 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Прозорі вибори. Миколаївський морський порт – перший в черзі на проведення відкритого конкурсу на посаду начальника. Посередок української культури у Польщі. Про історію розвитку успішного бізнесу – спеціальний репортаж наших кореспондентів. Цікаві подорожі, незвичні маршрути та невідомі історії. Миколаївські краєзнавці влаштували для містян екскурсію. Сьогодні, 8 серпня, Міжнародний день кішок. Уже про ці та інші події далі більш докладно ми розпочинаємо. Всупереч мінським домовленостям в зоні АТО ворог безупинно та відкрито застосовує заборонену важку артилерію. Як повідомляє речник антитерористичної операції, найбільша активність зафіксована на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Донецькому напрямку окупанти по Луганському та Майорську випустили два десятки снарядів з важкої артилерії 122-го калібру. Гаряче було на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Тут ворог неодноразово відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів різного калібру. Зафіксовано приліт близько півсотні мін. Неспокійно було у Світлодарську, Луганському та Троїцькому, де противник застосував гранатомети. В районі Красногорівки та Луганського ворог задіяв БМП. На Луганщині ворог відкривав вогонь з гранатометів по позиціям у Лопаскиному. По наших опорних пунктах в районі Жовтого та Попасної супротивник вів здебільшого неприцільний вогонь. На Миколаївщині вирішили відзначати учасників оборони Донецького аеропорту одноіменними нагородами. Ми розповідали про отримання цієї недержавної нагороди вояками 79-ї десантно-штурмової бригади. Зараз до нагородження готуються нові списки. Один за одним виходили за нагородами ті, кого називали кіборги. Медалі недержавні, грошової винагороди за ними немає, проте вони чи не найдорожчі. Микола Магомед – один з тих, хто цю відзнаку отримав. Більше того, у нього виникла ідея її створення. Це дійсно була солдатська ініціатива. А поштовхом стало те, що демобілізованих другої, третьої хвилі вже не відзначали так широко. Чому, коли треба було йти воювати, нас всі проважали? А теперь, когда демобилизуются герои, инвалиды и так далее, никого нету. Нет, нет, спрашиваю одного, второго, ну а какая-то медаль, награда, вы, Коля, ничего, за все время службы вторая волна практически ничего не получила. Микола Андрійович помітив у бойових побратимів невеликі нагрудні знаки, які підкреслювали їхню участь у боях за аеропорт. Тому одразу виникла думка – потрібно випустити медаль. І тут знову виникли труднощі. Я вже бачив по телевізору, десь у кого-то есть медаль или называется нагрудный знак захисника Донецкого аэропорта или за оборону Донецкого аэропорта. Красивый, интересный, по-своему эпатажный, но для каждого, кто там был, это, наверное, более серьезный, более весомые награды, наверное, нет. Почав розпитувати, з'ясовувати нюанси, а їх було чимало. Головне, потрібні були кошти. Підтримку знайшли у влади. Голова обласної ради Вікторія Москаленко допомогла знайти спонсорів, підключила народних депутатів. Почали складати списки, розшукувати учасників тих буремних подій. Я составив список, хто був зі мною. В цьому списку були ключові єдиниці, офіцери і солдати інших підрозділів, которые также называли своих людей, которые своих имеется в виду, кто был рядом с ними, в ком. То есть признак этой награды абсолютная уверенность человека, что он не струсил, что он не предал. Тривають пошуки людей. Багато хто з них служили в лавах легендарної 79-ки, але мешкають по всій Україні. В основному це добровольці і їхні жертви усвідомлені. Не жалею ні капельки. І наоборот, з якими я спілкуюся, що якщо б ще раз повернувся туди, с нашим опытом, то мы же все по-другому вели бы. Было бы меньше потерь, было бы более правильно решены бы задачи. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Миколаївський морський порт – перший в черзі на проведення відкритого конкурсу на посаду начальника. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Дмитро Романський. Найближчим часом будуть проведені конкурси на посади керівників державних підприємств «Миколаївський морський торгівельний порт» та «Білгород-Дністровський морський торгівельний порт». Про це повідомив голова конкурсної комісії Міністерства інфраструктури України Дмитро Романський на своїй сторінці у Фейсбук. Відкритість і прозорість конкурсного відбору – основний підхід комісії щодо обрання найбільш кваліфікованих і професійних топ-менеджерів для державних компаній. І ми шукаємо найкращих.
«Далі буде», – написав Романський. Нагадаємо, 4 серпня переможцем відкритого конкурсу Мінінфраструктури на заміщення посади директора державного підприємства спеціалізованого морського порту «Октябрьськ» був визнаний Руслан Олійник. А на прозорість конкурсу залишається лише сподіватися. Віолетта Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом 8 років жителі Миколаївського району добиваються будівництва паркану навколо міського сміттєзвалища, що неподалік Великої Коренихи. Та терпець людей вже на межі, і вони готові до радикальних дій. Тож, бути чи не бути паркану навколо смітника, дізнавались наші кореспонденти. З 2008 року жителі та місцеві районні депутати неодноразово зверталися до Миколаївської міської адміністрації з приводу паркану навколо міського сміттєзвалища. Та далі офіційного листування діло так не пішло. Весь цей час, два рази на сезон, жителі навколишніх сіл Крива Балка та Весняне виходили громадами прибирати сміття, що постійно розлітається подвір'ями, фермерськими полями і пасовищами громади. У меня поле находится 800 метров от свалки. Каждый год я трачу несколько дней, нанимаю десятки людей, чтобы убирать мусор, который прилетает со свалки. Косить зерновые невозможно, так как пакеты забивают практически комбайн, сжатки, техника портится, выходит из строя. На десятки наших обращений результатов никаких абсолютно. Был случай такой, что на пасовище где-то, когда мусорники, пакеты, салафаны и все это, коровы съели, да, и пришлось дорезать корову. И люди написали тогда впервые в милицию. Хоча в 2015 році в міському бюджеті були закладені гроші на зведення паркану, зроблений проект та навіть знайдений підрядник, після виборів нова міська рада призупинила роботу. Всі спроби зрушити справу з мертвої точки так нічим і не закінчились. Я на сегодняшний день вижу, проблема в том, что больше в депутатском корпусе горсовета политики, чем такого, знаете, прагматического, конструктивного и, ну, я не знаю, хозяйственного, да, вот направленности на решение этих всех вопросов. Депутати Миколаївської районної ради, навчені гірким досвідом попередників, пішли іншим шляхом задля вирішення цього питання. Ми просто ножками пішли в мерію. Пошли во все департаменты, в департамент ЖКХ, стараемся встретиться со всеми депутатами, чтобы вопрос этот был решен позитивно для нашего района. Потому что нас громада уже не простит, если в очередной раз придет какая-то отписка и забор не построится. На звалищі директор комунального підприємства демонструє, що накази міського голови виконуються. Всі машини, що приїздять, накриті тентами. Незатентований транспорт не приймають. Та попри ці нововведення, ситуація залишається жахливою. Розмір полігону твердих побутових відходів складає понад 40 гектарів. Висота сміттєвих гір – близько 50 метрів. А ще сморід, особливо в спеку. Та головна проблема полігону – люди, як місцеві, так і приїжджі, які порсаються у смітті та збирають вторинну сировину, металобрухт тощо. Попри наказ директора підприємства прибрати з території звалища всіх сторонніх. Тут же день загорівся полігон. І далі мені вже популярно об'яснили, що силовими методами оттуда нікого не вигониш, починаєш їх давити, починаються поджоги і так далі. Полюбовно договоритися теж практично нереально. Вони вважають, що це їх заробіток, що вони здесь. Там сімейні клани, так називаємо, вже десятиліттями существують. Цих людей не турбують камери. Вони продовжують копирсатися в смітті попри будь-що. Об'їхавши полігон навколо, ми побачили невелике сміттєзвалище прямо на дорозі. У лісополосі, неподалік смітника, розташувався табір. За словами місцевих, вони – копачі заліза і до полігону не мають жодного відношення. Ось таке невідоме поселення з'явилося біля міського звалища. Хто ці люди – невідомо. І дізнатися про це також неможливо. Розміри населеного пункту вражають – близько 15 споруд з непотребу. Причому там, в повній антисанітарії, без догляду та нагляду, живуть і діти. Тож тепер маємо надію, що ці кадри запевнять депутатів у необхідності термінового виділення коштів на будівництво паркану навколо сміттєзвалища. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І 25 років тому у серпні був запущений у роботи перший веб-сайт. Його автором був Тім Бернес-Лі. Публічний запуск відбувся 23 серпня. Сьогодні ж інтернетом користуються майже усі. Якщо ви багато часу проводите в мережі, то повноцінний захист вам просто необхідний. В інтернеті присутні багато різних видів шахрайства, вірусів та інших небезпек. Як мінімально захистити свій комп'ютер від вірусів та небажаних сайтів – дивіться у наступному матеріалі.
Існує багато видів кіберзлочинців, які можуть намагатися отримати доступ до вашої інформації. Пароль електронної пошти, банківські реквізити чи номер соціального страхування. Для цього на комп'ютер встановлюють зловмисне програмне забезпечення. Інколи шахраї намагаються зламати ваш облюковий запис або оманливим шляхом змушують надати секретну інформацію. Після цього злочинці можуть обкрадати жертву, видавати себе за неї або навіть продавати чужі дані на торгах. Як убезпечити себе від подібних випадків, за цим питанням ми звернулись до фахівців. Пароль в любом случае нужно себя приучать не использовать какие-то стандартные слова из словаря и ни в коем случае не дату своего рождения там, или еще какие-то цифры, которые будут очевидными тем людям, которые вас хоть чуть-чуть знают. И самый на данный момент надежный способ – это двойная аутентификация. То есть вы вводите логин и пароль, вас никуда еще сервер не пускает, он вам просто на зарегистрированный вами же номер телефона присылает смс-ку. Паролі – це перша лінія захисту від кіберзлочинців. Тому потрібно створювати надійні паролі. Часто їх зміна на персональних комп'ютерах не гарантує захист від хакерів, а навпаки робить їх більш уразливими. На думку експертів, чим частіше користувач змінює паролі, тим більше наражає на небезпеку свій профіль або пошту. Фахівці рекомендують робити пароль довгим, використовувати щонайменше 8 символів з використанням великих і маленьких літер, а також додаткових знаків пунктуації і цифр. Ідеальний пароль повинен містити усі типи символів. З кожним роком всесвітня павутина поповнюється користувачами, серед яких діти та підлітки становлять абсолютну більшість. В інтерактивному світі діти можуть бути такі самі беззахисні, як і в реальному. Тому потрібно забезпечувати їх захист у мережі інтернет. Частично нам допомагають в цьому соцсети, вони запрещають реєструвати пользователя з датою народження там менше, ніж, скажімо, на даний момент чоловіку повних 16 років, но якщо діти там входять, то діти так, як правило, входять, реєструючись як там, ну, з якоюсь датою народження 1905 год, і в этом случае уже помогает установка на компьютер, с которого этот ребенок пользуется, какой-то программы, которая фильтрует интернет-содержимое и позволяет или не позволяет там, на определенные адреса заходить. Бережіть себе та своїх дітей від небезпеки у віртуальному просторі. Віолетта Рутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Про те, чи можна створити успішний бізнес, пропагуючи в Польщі українську культуру. Дивіться в наступному сюжеті. Дмитро Шпаков приїхав із Миколаєва на північ Польщі в пошуках роботи 2 роки тому. За цей час він переконався, що в цій країні є можливість самореалізуватися. Участвував в якихось фестивалях і в колективі. Танцевали, пел, однако, ну, как бы, еще приходилось там что-то работать для того, чтобы деньги зарабатывать, а здесь такая возможность удалась, вот, еще главное, что я веселюсь, отдыхаю, то, что нравится, делаю, и еще и какие-то денежки получаю. Дмитро працює на ранчо Койріс у передмісті Ольштина, столиці Вармінсько-Мазурського воєводства. Заснував цю садибу литовець Януш Койріс. Завдяки тому, що популяризує в Польщі українську культуру, має успішний бізнес. Відвідини ранчо коштують 20 євро. Туристи з різних країн світу їдуть сюди перш за все, щоби послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Тут у будь-яку пору року велелюдно і гамірно. У цьому переконалися і учасники міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Відпочинкове місце для ольштинян і не тільки ольштинян, бо бачите, що тут є туристи із Німеччини. І, як правило, тут найбільше туристів із Німеччини, тому що це колишня Прусія, колишня Німеччина. Нащадки приїжджають на землю своїх предків. Мені сподобалось, коли ти поруч сидиш з людьми. Ну, сьогодні ми сиділи поруч з німцями. Як вони сприймали українську культуру, як вони підспівували українські пісні, як вони танцювали під українську музику. Ну, це класно.
Дуже нагадує так наші українські села, ось тут вам і сарай, і там обора. І тут бачимо такий собі сарай стоїть, і на ньому плакат, що ця господа була збудована і організована з допомогою Європейського Союзу. Власник садиби Януш Койріс розповів про секрет успішності свого бізнесу. Зелений туризм – це не лише спосіб заробляння грошей, це місія, в основі якої прагнення сприяти проявам народної дипломатії. Это же холм мира. Я наш создал здесь раньше на холме мира. Здесь такое место, где собираются, у него такая идея. Люди разных национальностей, независимости от каких-то там политических событий на земле. И дружат. Дружат, веселятся вместе. Тетяна Бакоцька, Надія Шпитко, Григорій Шматко, телевізійні новини Миколаївщини. Суботні екскурсії вечірні Миколаєвом краєзнавці влаштували для містян цікаві подорожі за незвичними маршрутами. Цього разу розповідали про виникнення верфі. Старший науковий співробітник Миколаївського краєзнавчого музею Тетяна Губська – краєзнавець зі стажем. Вона знає сотні історій про рідне місто і з задоволенням ділиться інформацією з миколаївцями. Що таке наша вірф? Перша вірф. Це, друзі, ми, в принципі, це і був наш город. Потьомкін мечтав. Верфь и город. Екатерина II упорно настаивала верфь. В одном из писем она ему писала о том, что «А понеже, друг Григорий Александрович, настигнет вас мысль о постройке города, подумайте, где денег брать. 2500 километров до Санкт-Петербурга. Верфь – это, скажем так, вахтовый метод». Тобто работают рабочие, потім другие, да, і все. Миколаїв як місто виникло завдяки кораблебудуванню. Понад 200 років тому на річці Південний Буг була побудована перша верф. Звідти й почалася історія. Серед найстаріших суднобудівних підприємств – завод імені 61-го комунара. Головні ворота і кам'яна стіна споруджені в 1842 році архітектором Карлом Акройдом. Всередині минулого століття їх реконструювали та повернули первісний вигляд. На них можна побачити барельєфи міфічних крилатих коней з риб'ячими хвостами. Такі ворота єдині в Україні. За декілька десятків метрів – Адміральська площа, на якій відбулося чимало трагічних подій. Це були люди, розстріляні генералом Слащовим, по принципу, тому що вони були євреї. Якщо взяти список і почитати їх фамілії, там 90% – це євреї міста Миколаєва. Заложники. Вийшло так, що коли армія Слащова вступила в наш міст, був дан чудесний указ, так було і в Новому Бузі. Церкві священників не трогати, комсомольців, комунарів, комуністів розстрілювати. Ну, це був принцип генерала Слащова. Велику археологічну цінність має місце навколо будівлі краєзнавчого музею. Історикам достеменно відомо, тут під кількаметровими шарами ґрунту є що вивчати. Тому, коли територію музею облаштували, цю ділянку залишили для майбутніх робіт. В будь-який момент хлопці беруть лопати, работают механизмы, а асфальт взрывать или срывать, ну это глупо было бы. Поэтому пока гравий охраняет могильник. Вообще чудесное это место. С одной стороны греки, тут римляне. На территории нашей площади, по-старому еще назовем ее, да, площадь имени 61-го коммунара. Екскурсії історичними місцями Миколаєва триватимуть до кінця літа. Розклад та теми зустрічі можна дізнатись в обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже не вперше парк комунарів стає центром різноманітних заходів. Цього разу на спортивному майданчику зібрались шанувальники хіп-хопу та брейк-денсу. Як танцювали, бачила наша знімальна група. Хіп-хоп-джем – так можна назвати цю танцювальну акцію. Цього разу не було батлів між командами. Вийти і продемонструвати свою майстерність танцюриста міг будь-хто. Все это просто фристайл, это для того, чтобы люди пришли, допустим, и спокойно отдохнули. Не обязательно, что вы именно слушаете хип-хоп, там рэп или что-нибудь такое, это просто как бы отдых, и хотелось бы это проводить чаще, хотя бы ежегодно. Чтобы я просто приглашаю многих танцоров со всей Украины. Саме доступність і розташування в центрі міста зробили парк комунарів таким популярним для проведення різноманітних акцій. Я спеціально вибирав локацію, щоб був вхід свободний. Ми тут просто бували, просто там танцюємо. В прошлом году проводили тут 15 років команді. Я посмотрел на це. У нас в прошлом году дуже багато гостей.
Поки збираються учасники, розігріваються діджеї. Цього разу на запрошення приїхали одесити та кияни. Свої композиції тут гратиме столична гостя Анна. Говорить, що приїхала до Миколаєва спеціально, зраділа запрошенню. Мені дуже подобалось. Ну, раніше таке як-то зустрічалось тільки на європейських фестивалях. Взагалі сам підхід, посил, ось ця культура, яка тут. Захотілося ще раз приїхати. Анна займається цією справою лише рік. Проте у діджеїв свій філософський підхід до музики. Танець рождається іменно благодаря музиці. І в якийсь момент я почувствовала, що должно бути щось глубже, ну і інтересніше щось, то, що движить і заставляє всіх нас двигатися. І так от углубилась. Заглиблюються у музику і танцюристи. Коли спостерігаєш за рухами, плавними, інколи неочікуваними, зовсім по-іншому починаєш сприймати цю музичну культуру. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І щойно надійшла гарна новина з Ріо-де-Жанейро. Третій день Олімпійських ігор, першу медаль для України. Срібну медаль здобув Сергій Куліш у змаганнях зі стрільби з пневматичної зброї на 10 метрів. Також сьогодні змагаються в одиночному розряді шаблістки. Ольга Харлан впевнено рухається до фіналу. Отже, будемо стежити та вболівати. Сьогодні, 8 серпня, стартували відбіркові змагання з академічного веслування для миколаївської спортсменки Олени Буряк на 31-х Олімпійських іграх у Ріо. Також сьогодні проходить відбірковий раунд півфіналу, фінал з фехтування. У змаганнях бере участь миколаївська спортсменка Ольга Харлан. Відзначимо, що 6 серпня проходила велогонка, де серед 144 учасників був миколаївець Андрій Гривко, для якого це вже треті Олімпійські ігри. Андрій Гривко програв переможцю понад 13 хвилин і в підсумковій кваліфікації виявився тільки 41-м. 10 серпня Андрій Гривко братиме участь у гонці з роздільного старту. І сьогодні Міжнародний день котів. Про домашніх улюбленців далі. Свята, присвячені пухнастим улюбленцям, є в багатьох країнах. Їх почали святкувати у різні часи на підставі різних подій. А от на міжнародному рівні День кішок відзначається з 2002 року. Всесвітній День кішок щорічно відзначається 8 серпня за ініціативою Міжнародного фонду захисту тварин Animal Welfare. Не тільки з метою вшанування пухнастих домосідів, але й з залучення уваги до проблеми безпритульних котів та кішок. Сьогодні свято об'єднує мільйони власників цих тварин по всьому світу. Традиція відзначати День кішок з'явилася стихійно. Його популярність пояснюється тим, що ці тварини вже багато століть є найпопулярнішими домашніми вихованцями в усьому світі. Так, більше 80% населення планети мають у домашніх тварин, половина з яких – це кішки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, понеділок, 8 серпня. Я бажаю вам тільки гарних та приємних новин. До побачення.